На Закарпаття приїхав у відпустку з фронту легендарний професор з окопів Федір Шандор. Він змінив військову форму на костюм, білу сорочку і свій фірмовий машлик. Каже, що носити цивільні речі трохи незвично, тому що на передовій лишаються побратими, котрі зараз у формі. Утім, і сам Федір Федорович скоро надягне її, уже за 10 днів. В Ужгороді професору з окопів друзі та знайомі буквально не дають проходу. Жінки біжать обніматися, чоловіки тиснуть руку і плескають по плечу. Дякую за службу, за те, що захищає Україну на фронті, а особливо, що поширює світом інформацію про українців, націю освічених людей. Федір Шандор став знаменитим у травні, коли його побратим виклав в мережу фото, де професор читає зі свого телефону лекцію в Зумі для студентів Ужгородського національного університету, перебуваючи в окопі. Мем війни – це, звичайно, бути почесним, тому що вони залишаються малесенькі військові історії. На жаль, це не хороша історія, краще бути в мирній, цивільній. Це мій обов'язок викладати. Можливо, мем викладав на фронті теж став мемом. Якось не давав цьому значення, що я мем, але це мій, на мою думку, внесок у цій російсько-українській війні, і якщо це потрібно для України, я ним і залишуся. Постараюся не підвести, як кажуть завжди традиційно, і бути достойним свого українського народу. Слава Україні! Героям слава!